каналі НТК. Інформаційні підсумки вівторка, 5 червня. В студії працює Ольга Гериджук. Вітаю вас. І ось який випуск підготували з колегами сьогодні. Далі коротко. На Прикарпатті впроваджують медичну реформу. Всі масові заходи в Коломиї, в парку імені Шевченка. Комунальники взялися упорядковувати чи не найбільшу зелену зону міста. У Лісній Слобідці розпочав роботу оздоровчий наметовий табір «Патріот». Джерело талантів у Матеєвецькій об'єднаній територіальній громаді започаткували хореографічний фестиваль. А зараз про це та інше більш детально. Мешканці Косівського та Надвірнянського районів Івано-Франківської області оголосили безстрокову акцію протесту та перекрили дорогу в Делятині. Блокування триває вже від 1 червня. Ситуацію прокоментував начальник головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Віктор Шкутов. Хочу поінформувати про те, що в селищі Делятин Надвірнянського району по центральній дорозі жителі Надвірнянського та Косівського районів, починаючи з 1 червня, перекривають рух автотранспорту проїзної частини дороги Н-09 державного значення сполучення Мукачево-Львів, вимагаючи ремонту дороги між селищем міського типу Делятин Надвірнянського району та села Яблунів Косівського району. Рух транспорту на вказаному відрізку дороги періодично відновлюється. Станом на ранок 4 червня акція продовжується. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 279 Кримінального кодексу України. Медичну реформу повним ходом проваджують на Прикарпатті. Однак у селі процеси йдуть повільніше, як у місті. Особливо це стосується гірської території. До Красника, що на Верховинщині, завітав народний депутат України Юрій Соловей, щоб ознайомитись з проблемами та допомогти їх вирішити. Красник знаходиться на відстані майже 10 кілометрів від районного центру. Тут мешкає трохи більше тисячі людей. У селі є і свій фельдшерсько-акушерський пункт. Його збудували 35 років тому. Тепер будівлю відновили за допомогою народного депутата Юрія Солов'я. Сільський голова Віталій Мартищук розповідає, що люди із пересторогою відносяться до медичної реформи. Однак відновленням ФАПу задоволені та хотіли б більшого. Ви бачите, що стан самої будівлі, він є, ну, можна сказати, не дуже такий ж задовільний. Будівлю треба перекривати, треба ставити вікна, двері, треба само собою, що обладнання, розумієте, це несе за собою певні фінансові нагрузки. І в нас є таке прохання до народного депутата, щоб все-таки почати щось з нуля, побудувати амбулаторію в селі Красник. І це тягне за собою автоматично і обладнання, і інструмент, все, що потрібно для того, щоб надати першу необхідну медичну допомогу. Це я завжди такий маю собі досвід, що краще почати щось з нуля, чим перебудовувати старого. Людмила Кімейчук, завідувачкою пункту, працює вже більше десятка літ. Каже, що люди доволі часто звертаються за допомогою. Є місця, де звернень буває і понад 100. Також ФАП співпрацює з медиками Верховини та обласного центру. Лікарка вірить, що зовсім скоро, згідно з новою реформою, тут все зміниться. Скажімо, я прийшла у 98-му році на роботу, розумієте, коли не платили за зарплатину, взагалі нічого не було. Ну, пережили ми ті важкі часи, були кращі часи, тепер, ну, на жаль, не найкращі часи. І, ну, попробую. Я не знаю, як то там буде, але я попробую. Народний депутат України Юрій Соловей каже, що медичні послуги у горах важко доступні, а люди не повинні відчувати будь-якого дискомфорту. Тому він і намагається допомагати таким населеним пунктам. З його слів, остання медична установа в горах збудована ще за радянських часів, а люди повинні отримувати повноцінні послуги. Мені дуже приємно, що моє звернення щодо необхідності побудови близько десятка фельдшерсько-акушерських пунктів, нових амбулаторій, зокрема в гірській місцевості, воно знайшло відображення у відповідних рішеннях з боку уряду. І я хочу сказати, що, зокрема, на території Верховинського району заплановане будівництво нових сучасних, обладнаних швидкісним обладнанням, інтернетом, нових три амбулаторії. Це в селі Краснику, де ми сьогодні перебуваємо, це в Головах, це у Верхньому Ясинові, на території Косівщини також буде збудовано і в Нижньому Березові нова сучасна амбулаторія, в Ростоках планується нова амбулаторія, в Снятницькому районі це Рудники, Заболотівські отелі.
ОТГ, це Задубрівці, село, також буде збудована нова амбулаторія. І ми говоримо не просто про будівництво споруди, а ми говоримо про місце, де людина може прийти, здати необхідні аналізи. Ці аналізи можуть бути відправлені в професійні амбулаторії, де можна зразу отримати реальний результат. Зі слів народного депутата, збудувати приміщення – це лише половина справи. Треба наповнити його сучасним обладнанням. Саме цим і планує займатися обранець, аби кожне гірське село отримало якісну медичну послугу. Всі масові заходи в парку імені Тараса Шевченка. В одній із зелених зон міста взялися наводити лад. Тут зрізають самосіви, косять траву, прибирають сміття. Комунальники роблять все, що вже найближчим часом саме у Шевченківському парку відбувались різноманітні концерти та фестивалі. Захід спланований для того, щоб всі ланки підприємств, керівників і простих людей зійшлися в одне місце. Це співпраця, а друге – це ми багато говоримо про екологію, як треба поводити себе на природі, як поводити, але нічого для цього ми не робимо. Я вирішив, що інакшим методом, як штурмувати парк, не вийде, тому що він дуже занедбаний. І рахую, що за 5-6 таких заходів ми тут будемо бачити просвіт, і він не набере такого вигляду, як парк Трильовського, але я думаю, що він буде в достойному вигляді. І надалі ми будемо його утримувати в належному стані. Дуже сьогодні на нараді міського голови попросив, щоб сюди перенести всі заходи, які тут були раніше. Якщо тут будуть заходи, то тут ми змушені будемо тримати порядок. Ну, на жаль, так воно є. Завжди має бути у нас мотивація. Тому надіюся, що до Дня молоді ми тут проведемо заходи, а не в парку Трильовського. Цей парк так само є важливий, це є гарне місце. Будучи на вихідних, я побачив, що тут дуже багато людей, які відпочивають, яким подобається. А люди – це є основний індикатор нашої роботи. Тому я вирішив, що потрібно робити тут порядок. Що робити сам? Саме основне – це ми вирізуємо самоносів, косимо траву і зачищаємо дерева, які висохли. Зараз аналізуємо і рахуємо дерева, які треба вже провести зрізку в осінній період, коли вегетативний період закінчиться. Ось такий захід. В цьому заході беруть участь тільки керівники комунальних підприємств, працівники комунальних підприємств і інженерно-технічні працівники. Патріот. У Лісній Слобідці розпочав роботу районний оздоровчий табір. Працює він у дві зміни. Його метою є не лише оздоровлення, а й виховання патріотичного духу у дітей. Деталі розпитували наші журналісти. Палаткове містечко, сцена, дітлахи у формах своєї команди. Районний оздоровчий наметовий табір «Патріот» традиційно приймає юних мешканців Коломийського району. Учениця 9 класу Черемхівської загальноосвітньої школи Надія Луцак вже третій відвідує цей табір. Каже, враження тільки позитивні. Тут мені дуже подобається, оскільки свіже повітря, вже здружуються усі діти разом з вчителями. Третій рік підряд ми їдемо сюди у табір відпочивати, і кожного року нам все більше подобається, і плануємо наступного року відвідати також. Табір триватиме з 1 по 14 червня і працює у дві зміни. Перша зміна – це 10 шкіл, тобто 107 дітей. Друга зміна – шкіл також 10, але 126 учасників. Вперше організатори відійшли від традиційного методу оздоровлення дітей і вирішили провести з ними час у лісі, просто край неба. Завдяки такому підходу діти зможуть відпочити та набратись необхідних сил, стверджує Василь Гуменюк, начальник першої зміни. Зараз діти повну силу відпочивають цих 7 днів. Правильне харчування, оздоровчі всякі вправи, турніри, фізкультурні змагання. І думаю, дітям буде цікаво, і вони справді відпочинуть, наберуться сил перед новим навчальним роком. Програма насичена, оскільки кожен день у дітлахів розписаний. О 7-й ранку дівчата і хлопчаки вже повинні бути на ранковій гімнастиці. Потім різні фізичні заняття, майстер-класи, а о 23-й – відбій. Але незважаючи на це, веселощі ніхто не забороняв. Сміючись, ділиться з нами учасниця табору Тетяна Лещонова. Рахую, що трошки небезпечно, це ліс, незнайомі люди, але, звісно, чимненько сидіти в палаці ніхто не буде. Табір має на меті не тільки оздоровчі цілі. Діти мають пройти повністю вишкіл і патріотичний, і такий духовний, і щось навчитися. Ну і спортивні ігри, як завжди.
Місцева влада переконана, що в такий спосіб діти зможуть відпочити від усіх навантажень, які мали протягом навчального року, та побувати у справжніх гірських умовах, які у майбутньому їм пригодяться. Я думаю, що дітям сподобається, вони повинні відчути дух Пласту, такий спартанський дух, відірватися десь від книжки, від цивілізації, від інтернету. Добрий день нам, добрі люди, хай вам всім здоров'я буде. Наше завдання – зробити все, щоб діти могли гарно відпочити літом. Я думаю, що кращий відпочинок – це, звичайно, що є відпочинок на природі, відпочинок серед своїх однолітків. І що тут буде, обіцяю, однозначно дуже цікаво. Мало того, ми особливу увагу приділимо патріотичному вихованню наших дітей. Я думаю, що цей відпочинок їм запам'ятається на все життя. Соломія Мардарович, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК. Джерело талантів. У Матеєвецькій об'єднаній територіальній громаді вперше відбувся хореографічний фестиваль. На дійство завітали танцювальні колективи з усієї Івано-Франківщини, а також сусідньої Чернівецької області. Присвятили фестиваль Дню захисту дітей та Дню танцю. Запросили у Матеївці і знімальну групу нашого телеканалу. Ідея започаткувати фестиваль «Джерело талантів» належить місцевому хореографу Віталії Гуменюк. Вона каже, давно мріяла, аби танцювальні фестивалі відбувались не лише у великих містах та обласних центрах, а й у невеличких селах, адже навіть тут є чимало талановитих діток, і вони теж хочуть, аби їхні старання побачили та оцінили глядачі. Я також зі своїми вихованцями їжджу на різні конкурси, фестивалі, і в мене була така маленька мрія організувати наш такий фестиваль. На дійство завітали 14 колективів з Івано-Франківщини та Буковини. Загалом це 380 діток. Колектив з Чернівців, а це 80 діток, представляють школу танців та фітнесу «Денс Сіті». Хореограф Тетяна Цвітаєва розповідає, для маленьких танцівників кожен виступ – це неоцінений досвід. Дітки розвиваються, їм це дуже подобається. Взагалі, чим більше фестивалів, тим більше для нас практики. Організовували дійство впродовж 2 місяців, розповідає Віталія Гуменюк. Створили оргкомітет при Матеєвецькій громаді. Я радий, що такий конкурс, фестиваль, як «Джерело талантів» проходить у нас, у Матеєвецькій об'єднаній територіальній громаді. Я думаю, що такі концерти будуть зростати з року в рік, і тоді буде ставати все чим більше і більше, більше молоді і більше цих наших талантів. Дякую тим батькам, тим діткам, які приїхали, не дивлячись на те, що вони привикли десь, можливо, і до великих сцен, і до великих концертів, відгукнулися і приїхали на наше свято. Анастасія, Надія та Кароліна – учасниці старшої групи танцювального колективу «Мрія», який діє у місті Герце, що на Буковині. Для фестивалю підготували запальні танці. Танець кольоровий мамбо і запальний мікс. Дівчата діляться. Дуже цікаво брати участь у фестивалях і демонструвати свої хореографічні постановки для людей у інших регіонах України. Це дуже гарно. Дуже гарні дівчата, хлопці теж такі. Та танці ваші огонь. Фестиваль «Джерело талантів» благодійний. За участь у ньому колективи вносили певну суму. Відбувався збір коштів і під час самого фестивалю їх передадуть діткам з особливими потребами, які проживають в Матеєвецькій громаді. Ми в такий важкий час не повинні забувати про цих діток. Вони не мають можливості не те, що займатися в хореографічних гуртках, вони не всі мають можливість повноцінно жити. Оцінювало конкурсантів компетентне журі. Окрім виступів діток, у програмі свята були виступи запрошених гостей з творчої майстерні «Муза Іф» з Івано-Франківська, святковий ярмарок та атракціони, шоу-програма для дітей. З Матеївців Ольга Гериджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Активніше працюємо! Наш мед діткам допоможе зміцнити здоров'я! Дітки з Коломийщини відвідали кришталеву печеру в Кривчі. Це найвідоміша печера Західної України. Організували таку екскурсію фахівці служби у справах дітей Коломийської райдержадміністрації з нагоди Міжнародного дня дітей. Їздили у Кривчі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та ті, які опинились у складних життєвих обставинах.
У суботу, 9 червня, на подвір'ї Коломийської гімназії відбудеться творчий вечір «Просто небо». Свої вірші читатимуть молоді поети. Також працюватиме вільний мікрофон, де кожен охочий зможе прочитати і свої творіння. Захід благодійний, отож субота, 9 червня, початок о 18 годині. А 17 червня у Коломиї виступить француз Поль Манондіс. Він презентує патріотичний альбом «Українською. Мій рай» у Народному домі. «Мій рай» – це збірка українських народних пісень та авторських хітів співака. Початок концерту о 17 годині 17 червня. І про спорт на завершення. Мешканець Пасу Коломийського району Микола Юрченко здобув срібну нагороду у відкритому чемпіонаті міста Івано-Франківська з легкої атлетики серед ветеранів. Чоловік виступав у віковій категорії від 55 до 59 років і показав достойний результат. Він здолав 100 метрів за менш як 18 секунд. У Коломиї та Косові змагалися шахісти. Один турнір відбувся у Коломийському природничо-математичному ліцеї, а інший – в Косівському будинку дитячої творчості. В обох спортивних заходах брали участь діти. Про результати у наступному сюжеті. У шаховому гуртку природничо-математичного ліцею відбувся турнір серед юних до 8 років. У цих змаганнях грали 20 дітей-початківців за коловою системою в 19 турів. Контроль часу по 30 хвилин кожному на всю партію. Турнір проходив впродовж 3 тижнів, у травні місяці був підсумковим. Гра була цікавою, але й складною і для юних, і для суддів. Тут необхідні знання правил шахової гри та вміння користуватися шаховим годинником. Але відрадно те, що діти активно відвідували заходи, набирали досвід у змаганнях та підвищували свою майстерність. У підсумку відмінно виступив учень 5-ї школи Владислав Ровенчук. Він усі свої ігрові зустрічі виграв, набрав 19 балів із 19 можливих, отож у нього перше місце. Друге місце посів учень природничо-математичного ліцею Володимир Костюк – 16,5 балів. І третє – Клим Тимофій, ліцей – 16 балів. Переможців і призерів нагородили грамотами і медалями керівник шахового гуртка, суддя змагань Василь Слободян. А в будинку дитячої творчості Косова до Дня захисту дітей відбувся шаховий турнір серед юнаків та дівчат. У цих змаганнях взяли участь 22 шахісти. Від нашого міста грали 7 юних представників шахового гуртка з природничо-математичного ліцею. Гра проходила за швейцарською системою, 7 турів, була впертою та цікавою. У підсумку змагань несподівано для всіх за додатковими показниками перемогу здобув учень 8-ї школи Ярослав Мусюк із результатом 6 балів із 7 можливих. Він показав добру для себе стабільну гру і вперше у своїх спортивних змаганнях виборов таке високе місце. Друге місце з таким же результатом 6 балів посів учень природничо-математичного ліцею Нікіта Іванов. Третє у наймолодшого учасника нашої команди учня 5-ї школи Владислава Ровенчука – 5 балів. Варто згадати інших юних шахістів – Володимира Костюка, Ярослава Дмитерчука, Назарія Павлєва. Вони набрали по 4,5 балів кожний і посіли відповідно 4, 5 та 6 місця. Від господарів добре виступили дівчата, вони посіли усі призові місця. Нашу команду нагородили основним призом – кришталевим кубком, а призерів – грамотами та медалями. На цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресою, яку ви зараз бачите на екрані, або слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!